Сьогодні на сайти багатьох українських компаній пройшла хакерська атака так званого вірусу вимагателя. Крім того, Національний банк України повідомив про хакерську атаку і на банківську систему країни. Хакерська атака на Україну торкнулася і уряду. Віце-прем'єр-міністр Павло Розенко на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що лягли усі комп'ютери в Кабінеті міністрів, а прес-секретар «Укренерго» Аркадій Поляк повідомив, що хакерська атака зазнала офісні комп'ютери і «Укренерго». Так само в Ощадбанку заявили про хакерську атаку на сайт установи. Будемо надалі слідкувати за ситуацією. Повертаючись до теми Верховної Ради України, у червні 24 депутати кнопкодавили 41 раз, тим самим встановивши новий рекорд по кількості неперсонального голосування. Вони перевищили минулий рекорд в 2 рази. Тоді депутати кнопкодавили 19 разів у березні. Про це повідомляє громадський рух «Чесно». А він підрахував, скільки депутатів із яких фракцій і груп кнопкодавили у червні. Зокрема, з «Відродження» це було 8 депутатів, з «Опозиційного блоку» – 6 депутатів, 5 від «Народного фронту», 4 від «Блоку Петра Порошенка» та 1 депутат від групи «Воля народу». Лідером неперсонального голосування в червні стала депутат від «Народного фронту» Ірина Єфремова. А от перший заступник міністра інформаційної політики Мінея Джапарова готова зайняти посаду голови міністра інформаційної політики. В нас є її цитата. Мені здається, що у разі, якщо парламент все-таки проголосує за відставку міністра і погодиться із його пропозицією «проголосуй за мене, як за наступника», то, напевно, доведеться нести цю відповідальність і просуватися надалі. «Я готова», – сказала Джапарова. Раніше міністр інформаційної політики Юрій Стець заявив, що своїм наступником бачить нинішнього першого заступника, тобто і мене Джапарова. У нас є на зв'язку політичний експерт Микола Мельник. Микола, добрий день. Добрий день. Хотіли б поговорити от про такі теми, так, про міністра інформаційної політики Мінея Джапарова. Зараз вона виконує обов'язки, ну, вона перший заступник, так, поки не звільнили, народні депутати не проголосували за звільнення міністра інформаційної політики Юрій Стець, так, який написав заяву за власним бажанням. А можна очікувати, що оберуть її наступником? Питання, вона, в принципі, лежить в площині, чи зможе вона переконати Гройсмана, що буде вірним партенгеноста відносно до нього. Тому що, ну, можливо, у пана Стеця є проблеми зі здоров'ям, але, думаю, питання про відставку – це просто певне переформатування того ж самого міністерства під Гройсмана. Тому що Володимир Борисович розуміє, наскільки це доволі сильний маніпулятивний важель, відповідно, він намагається концентрувати владу у своїх руках. Відповідно, чи буде перший заступник Юрія Стеця новим міністром інформаційної політики чи ні, воно буде вирішуватися не в парламенті, а в кулуарних домовленостях, і рішення це буде приймати, можливо, не остаточно, а дуже сильно вплине позиція Володимира Гройсмана. А зараз тут на цій посаді можна очікувати якісь політичні торги, так, і що будуть представники якихось політичних сил намагатися також зайняти це крісло? Звичайно, торги будуть, але навряд чи якась певна політична сила всерйоз заявить права на цю посаду, тому що, в принципі, радикальна партія вже давно виступає конструктивним союзником Гройсмана, відповідно, він завжди може на них розраховувати. А також він має певні зв'язки в коаліції, тому, в принципі, я думаю, дуже таким тісним колом, але узгодиться ця позиція і не буде якихось баталій із поломаними списами безпосередньо у залі Верховної Ради. А, Миколо, ще одну тему хотіла з вами поговорити. От в цьому місяці депутати такий власний, ну, скоріше, антирекорд поставили, так, по неперсональному голосуванню. Вони 41 раз кнопку давили, а саме, ну, 24 народні депутати, більшість з «Відродження». А є така позиція від представника Олега Барна, так, блоку Петра Порошенка, про те, що, ну, можна вдаватися до кнопкодавства, якщо закон важливий, потрібний для людей, але там от не вистачає депутатів, ну, можна пробачити в цьому моменті і кнопкодавів. Ви, як політичний експерт, як розцінюєте кнопкодавство? Кнопкодавство – це порушення, взагалі порушення процедури персонального голосування. Персональне голосування, в принципі, відображено в регламенті, тому це порушення закону.
І відносно того є роз'яснення Конституційного суду України. Тому, коли люди говорять, що можна порушувати закон, якщо є доцільність, то в мене питання, а чому громадянин не може зламати нос народного депутата, якщо він це вважає доцільним? Ну чому так? Відповідно, йде підміна понять, коли, в принципі, представники еліти продовжують оперувати категоріями революційної доцільності, замість того, щоб використовувати категорію законності. Тому що революція в нас, вона, якщо вона була, то вона вже відбулася. І міряти все категоріями доцільностями, можливо, це було, ймовірно, можливо, у 2014 році. Але ми всі пам'ятаємо, що головним доріканням тієї більшості цьому скликанню було те, якраз не персональне голосування. Виступали майдани в повному чергу і після, і проти кнопкодавства. І тому, коли народні депутати дозволяють собі такі тези, що ми порушуємо закон заради тих, хто стояв проти порушення закону, ну це сюрреалізм в стилі Джорджа Оруела, коли мир – це війна. А зараз можна очікувати, що таке явище, взагалі, як кнопкодавство, воно зникне з українського парламенту? Адже скільки б ми не говорили з народними депутатами про це, всі кажуть про те, що це, більшість каже про те, що це погано, так робити не можна, кажуть про те, що там треба регламент змінювати, покарання більше робити, але поки бачимо, що тенденція не дуже втішна і навіть збільшується кількість кнопкодавів. Поки не буде змін до регламенту, поки за кнопкодавство не почнуть виганяти з залу або ще якісь адміністративні дисциплінарні санкції застосовувати до народних депутатів, доти будуть кнопкодавити. Тому що теза про те, що депутати всі чесні та порядні, вони не будуть приступати до закону, вона не витримує критики. Відповідно, але звертаю вас увагу, що жоден народний депутат вже за більше ніж 2 роки 8-го скликання не подав законопроект, який передбачав хоч якусь відповідальність за кнопкодавство. Можна чого очікувати, що депутати за це візьмуться, чи скоріше, от як з регламентними питаннями, так навіть на те, щоб змінити роботу комітетів, не знайшлося голосів? Насправді змін до регламенту – це питання комітету, регламентного комітету, це в нас пан Кінзеник, а також керівника Верховної Ради України. Треба це питання, до речі, щоб задавати їм. Я думаю, невдовзі все ж таки буде поданий такий законопроект, але він буде заговорюватися. І він може бути прийнятий тільки під дуже сильним тиском з боку громадськості. Чи зможе громадськість організувати цей тиск? Це вже друге питання. І, напевно, вже останнє запитання. Сьогоднішня заява від Андрія Парубія про те, що на останньому пленарному тижні, так, перед літніми канікулами, депутати мають багато реформ розглянути. Це і реформа освіти, пенсійна реформа, медична і закон про Конституційний суд. Наскільки це реальна заява і чи можуть встигнути депутати розглянути, проголосувати стільки реформи законопроєктів? Залишилося лише один тиждень, тому навряд чи вдасться проголосувати, тим більше ті законопроекти, які йдуть в другому читанні, тому що сам законопроект і вносить зміни до цивільного, господарського та інших кодексів, він налічує далеко більше 150 статей, не говорячи зміни до інших нормативно-правових актів. Відповідно, порівняльна таблиця до нього буде, це на 2000 правок. Правка в середньому 30 секунд, це якщо просто летіти. І от порахуйте, скільки Рада буде займатися лише одним цим законопроектом. Відповідно, це всі ці законопроекти, які комплексні, вони будуть винесені на вересень. І зараз, я думаю, останній тиждень буде присвячений змінам до бюджету України, а також таким певним незначним змінам в законодавче поле. Я думаю, так. Микола, дякуємо, що долучилися до нашого прямого ефіру. Політичний експерт Микола Мельник був у нас на зв'язку.